на 7/7 пригоди всім. В Кремлі вирішили відпрацювати питання підготовки і застосування не стратегічної, але ядерної зброї, тобто фактично тактичної. Міністерство оборони країни-агресорки заявило про свої злочинні наміри провести навчання із застосування нестратегічної ядерної зброї. За дорученням диктатора Путіна найближчим часом будуть проведені ці навчання із застосування нестратегічної ядерної зброї, заявили в Міністерстві агресії РФ. Цитую, за дорученням Верховного Головнокомандувача Збройних сил Російської Федерації з метою підвищення готовності нестратегічних ядерних сил до виконання бойових завдань Генеральним штабом розпочато підготовку до проведення найближчим часом навчань із ракетними з'єднаннями Південно-військового округу із залученням авіації, а також сил військово-морського флоту, йдеться в повідомленні. Зазначається, що під час навчань буде здійснено комплекс заходів із практичного відпрацювання питань підготовки і застосування нестратегічної ядерної зброї. Крім того, навчання нібито потрібні для реагування на провокаційні заяви та погрози окремих західних офіційних осіб на адресу Російської Федерації, додали в Міністерстві агресії країни-агресорки. Я нагадаю, що раніше Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, також оцінював ризики і можливість застосування ядерної зброї зі сторони Кремля і терористичного путінського режиму. Значить, і що говорив Сікорський? Він говорив, що насправді є стримувальні фактори, а точніше суб'єкти. Хоча здається, що там на території РФ просто чистий плебс, якісь там, вони так думають, що вони суб'єкти, оці генерали навколо Путіна, які не повинні дозволити йому застосувати ядерну зброю. Принаймні ці його генерали, які теж мають погоджувати це питання, вони опиняться як між двох вогнів – путінським і бажанням вижити. Бо тільки ж навіть побачить цивілізований світ, що Путін ядерку дістав не тільки на словах, то йому ж полетить все одно першому. Хіба він цього не розуміє? І от саме ці генерали муситимуть зробити вибір, чи прибрати їм Путіна із цієї житті і цієї землі навсігда, чи прибрати себе і дозволити диктатору піти на останній свій крок, який просто знищить його дотла. Раніше також заявляють і в Сполучених Штатах, що відстежують це питання і можливості використання Росії ядерною зброєю. От Пісков коментує, каже, так, готуємось до проведення ядерних навчань. Його питають, з якими погрозами це взагалі пов'язано, якими випадами. А він каже, це пов'язано з тим, що, собственно, исчерпывающе понятно те, що сказано в заявленні Міністерства агресії Російської Федерації, добавить йому нечего, понимаете, Піскову. Він же всегда, це ж чоловік, імені не хочу, не можу, не скажу. І це він називається речником Путіна. Він ще переплутав посаду чи що. Я кажу, якщо питаєте, про які заяви західних представників йдеться, то, звісно, каже, йдеться про заяви Макрона. І заяви британських представників також. Ви знаєте, каже, до них ще додалися і представники кого? Звісно, Сенату США, якщо він не ошибається, каже, які говорили про готовність і навіть наміри відправити озброєні контингенти, тобто, каже, фактично виставити солдатів НАТО перед російськими військовими. Так, а російські ж військові прийшли вбивати нас на нашу землю, окуповувати. І ти помиляєшся, Пісков, бо не Сенату США, а Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Америки. Це дуже сложно, це ж треба вчити, це йому не понять, що є Сенат, є Палата представників Конгресу, лідери демократичної більшості, меншості, республіканці. Це занадто висока математика для Піскова, він не встигає. Він придумує причину, чому вони тепер уже ядерку хочуть застосовувати чи принаймні тренуватися. Пісков каже, що всі ці заяви Франції, Британії, яка не заявляла взагалі про ведення військ, це щось Пісков плутає. Британія казала, що можна їхнім озброєнням бити по території Російської Федерації. Ось. Тут він погано теж відстає від порядку денного, значить, поки оце все говорить, то не встигає за новинним потоком. І, значить, Пісков каже, це зовсім новий виток ескалації напряженості. Он безпрецедентний. І, звісно, он требует особого внимания и особых мер. У нього останнім часом слово «особо», просто слово «паразит», «особо опасно», каже він заявою Макрона, «особо інтересна», «особа реакція». Бачимо, що реакція ось така, бо вони злочинці.